Тому є другий українець після Києва. Якщо дивитися по кількості щеплень, відповідно до тих планів, які ставить Міністерство охорони здоров'я, ми теж залишаємося сьогодні другим. Але чи задовольняє мене як там, людина, яка розуміє в цьому питанні, чи задовольняє мене у вас теж, які щепилися, думаю, що всі тут щеплені є. Чи задовольняє нас, чи будуть наші діти ходити в школу? Є дуже багато питань, садочки, там, вищі і таке інше. Є багато питань, які нам потрібно сьогодні аналізувати і дивитися. Тобто хотілося більшої відповідальності і таке інше. Ми перешагнули такий рубікон і рубіж в щепленні, де ми сьогодні мали на цьому тижні той план, який нам ставить Міністерство охорони здоров'я, це понад 9068 людей щеплювати. Він великий план для нас з одного боку. А з другого боку, якщо б ми відповідально ставилися при наявності вакцини, яка є на сьогодні, ми її реально можемо виконувати, тому що в нас є достатньо сьогодні створено пунктів вакцинальних центрів, пунктів щеплення, мобільних бригад. Тобто, ну, якщо дивитися так по Україні, аналізувати, то ми потужно в цьому плані виступаємо. Є 13 вакцинальних центрів, є 113 пунктів щеплення, є достатньо мобільних бригад. Тобто все це є на сьогодні. Є достатньо вакцини. Вакцина різна є вакцина, тобто є вибір.